тістечка, печиво, десерти, різна випічка та інші смаколики, а також власноруч виготовлені патріотичні вироби, малюнки та інші доробки юних закарпатців. Благодійний ярмарок на підтримку військових «Просто неба» влаштували біля садочку «Ластовічка». Сукерочки. А хто зробив сукерочки? Мама? Мама. Я продаю п'яниці. Носів судаків. Я там із мамою робив, і я мамі допомагав варити, то робити. І ще допомагав все робити. Ми це зробили, у нас це все вийшло, що це було дуже смачне. Ми це продаємо, а люди дають гривні нашим вистовам. Вони охороняють нашу Україну, охороняють Україну, що наша Україна, наша планета була мирна і наше мирне небо. Активно допомагали у організації ярмарку і батьки вихованців садочку, адже благодійна мета об'єднала усі покоління. Всього потрішки купили, тому що сьогодні це ярмарок на підтримку, як ви знаєте, наших воїнів, без яких би, мабуть, би це все би не було можливим. Тому ми, звісно, їм вдячні і підтримуємо їх всіляко. Сьогодні ми купили мотанку, яку насправді ми зробили вдома самі, але вирішили її вернути додому. Ініціативна група організувала. Дуже приємно, що адміністрація садочку підтримує такі речі. Мені, як батько, особливо приємно тут знаходитися і бачити, що дітки, звісно, з допомогою батьків десь виготовили такі речі, приготували смаколики, все це виставили на ярмарок, тому що ми зараз чудово розуміємо, що у різні способи потрібно підтримувати Збройні Сили України. Тут і смачненьке, тут і сувеніри. Це такий дитячий мерч, продавши який, можна просто висловити свою підтримку воїнам, які захищають нашу країну, тому що саме завдяки ним, в тому числі, ми можемо і такі речі підтримувати і організовувати. Що ви майстрували своєю дитиною? Ми майстрували карту України у виконанні з бісеру. Ідея благодійного заходу з елементами патріотичного виховання підростаючого покоління, яку радо підхопили і діти, і їх батьки, вихователі в садочку. Кожного свій фронт, і ми маємо робити в межах своїх сил те, що ми можемо. Ми з батьками дітей наших і з дітками вирішили організувати такий ярмарок для того, щоб зібрати якісь кошти на потреби ЗСУ. Ми не кажемо про тепловізори чи ще щось, але навіть ті шкарпетки теплі, вони теж потрібні, тому те, що ми назбираємо, у кожного з нашої групи татусі на війні. Тому ми за них дуже переживаємо, щоб у них там все було, щоб вони вистояли, і тоді буде мирне небо у нас у всіх. Усі зібрані маленькими патріотами України кошти будуть передані на потреби військових.